наш Бог, наш Цар. Сьогодні ми приєднуємось до хору янголів на небесах. І ми сьогодні в церкві Твоїй. Ми говоримо, Ти святий Бог наш. Ти святий Бог Отець. Ти святий Бог Син. Ти святий Дух Святий. Боже, ми прославляємо Тебе. Ми шануємо і схиляємо свої серця. Ми дякуємо Тобі, Отче, що сьогодні ми в Домі Божому. Ми можемо співати, славити, шанувати Тебе, Боже, що Ти знайшов нас в цьому грішному світі. Ти простив наші гріхи. Ти пішов за кожного з нас на хрест. Ти помирав за нас. Ти поніс наші немочі, хвороби. І сьогодні церква Твоя, ми вшановуємо Тебе і воздаємо Тобі всю славу, всю честь і всю хвалу нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Дорогі друзі, ми можемо сідати ще на один короткий час. Ви скажете, про що ви ще можете говорити? Уже і про зцілення говорили, і про звільнення говорили. І ви знаєте, я маю велику честь сьогодні говорити про молитву, яка потрібна кожній людині на землі. Це молитва покаяння, молитва примирення з Господом Богом. Ви знаєте, друзі, сьогодні кожен з нас, ми не випадково зайшли на це місце. Якщо ти ще ніколи не молився молитвою покаяння, і ти не можеш відповісти, ти спасений чи ні? Де буде твоя душа, коли твій останній подих на землі, він станеться? Де буде твоя душа? Чи вона піде до Господа, чи вона піде до пекла? Ви знаєте, зустрітися з Богом можливо тільки через молитву покаяння, тільки через жертву Ісуса Христа. І сьогодні Бог подарував нам цей день. Уявіть, сам Господь створив цей день, щоб зібрати нас в цьому місці, щоб покликати тебе. Може, ти відійшов від Господа, а може, ти декілька разів заходив на наші богослужіння і не наважився покаятися і прийти до Господа в Його обійми. Бог знову зробив цей день і покликав тебе сюди. Послухай, це велика любов Божа. Ви скажете, чому ми говоримо про це кожного служіння? Тому що це дуже важливо. Дуже важливо. Сьогодні вирішується доля багатьох людей в залі. Сьогодні ти можеш обрати дорогу життя. Сьогодні ти можеш зняти кайдани гріха, які одягнув диявол на твоє життя. Не нести далі гріх, а попросити у Господа прощення і сказати: «Господи, я грішний, прости мене словом, ділом, думкою, грішу, Господи, прости мене, війди в моє життя і зроби його іншим». Ви знаєте, друзі, я хочу сказати, наскільки це важливо для кожного з нас, якщо ми відповімо на таке питання: а хто в цьому залі може дати гарантію, що ти будеш жити завтра? Ви знаєте, в нашій країні хто може дати гарантію нам, що ми доживемо до ранку? Ніхто. Хто може дати гарантію, що в нас є хоча б година? Ніхто. Ви скажете, лякаєте? Ні, друзі, ми говоримо правду як церква. Розплата за гріх – смерть. А ті, хто покається, вони будуть прощені і війдуть до Бога, як діти Його. Хто не покається, хто відвернеться від Бога, на жаль, піде душа такої людини на вічні муки. Тому ми кличемо кожного разу. А лякати ми можемо. Знаєте, в світі люди можуть лякати. Я медичний працівник. І знаєте, медики – це найбільші спеціалісти по тому, щоб налякати. Дайте мені аналіз загальної крові. Кого-небудь. Я вас так налякаю. Знаєте, до мене звернулася моя подруга і каже: «Оксаночка, я тебе дуже прошу. Ти ж знаєш мого Василія, чоловік?» Кажу: «Знаю». Каже: «Налякай його». Каже: «Здав аналізи». Але ж гуляє, по барах ходить. Вже ж, вроді, каже, і вік такий поважний. Їй що хоче, каже, нема управи на нього. Кажу: «Справимось». Ви знаєте, я домовилась в Києві, в мене є знайомий гастроентеролог. Дзвоню і кажу: «Слухай, крім гастрита в нього нічого нема. Але ж треба сказати так, щоб щось було». Ви знаєте, поїхав. Я вже забула за цю історію. Через тиждень дзвонить моя подруга. Каже: «Оксаночка, каже, що святий? Каже, їсть правильне харчування.
Каже, які там друзі, каже. Вони дзвонять, він навіть вже телефон не бере, які там бари, ресторани, все, дома сидить біля мене. Вона каже, мені аж незвично. Каже, цьому лікарю Нобелівську премію треба давати. Знаєте, думаю, наберу. Що ж це вона там таке сказала? Мені це треба знати. Набираю. Кажу, Сергіївна, що ви там сказали? Вона, ти про Василія? Кажу, да. Каже, ой, приїхав. Каже, чоловіки вже знаєш, як налякати. Каже, там, як тільки запитала, що болить. Каже, мені про вас дзвонили з Вишневого, сказали, важкий пацієнт їде. Каже, що ти йому сказала? Вона каже, я вислухала і каже, ви знаєте, ви не переживайте. Я вас буду вести до смерті. Ви знаєте, оце налякати, коли немає. Але хочу сказати, Церква Божа на землі, вона створена Богом. Вона створена Богом, щоб звіщати людям правду. Щоб говорити, що розплата за гріх – смерть. Послухайте, Слово Боже говорить, хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Друзі, ви знаєте, диявол робить все, щоб нас обманути. Гріши, роби все, що хочеш, розплати немає. Якось увійдеш в те небо колективом, сусідами, які мають вплив на твою думку. Колеги, які сміються з тебе і кажуть, ти навіщо тих віруючих слухаєш? А Бог каже, не обманюйтесь. Ви знаєте, цей час він наступає раптово. Раптово прийде день, коли ти станеш перед Богом, що ми будемо говорити. Ви знаєте, на жаль, коли приходить останній день, смерть телеграму нам не шле, я йду, готуйся, Василій. Ви знаєте, воно приходить в життя раптово. Іноді люди не встигають крикнути. І дай Боже, щоб ми встигнули крикнути, Боже, помилуй мене. Ми бачимо, що робиться в нашій країні. Ви знаєте, в 99-му році я працювала в реанімації. 99-й рік. Нам привезли пацієнта. Я бачила все в житті, важкі ситуації. Але це була настільки складна ситуація у цього чоловіка. Він був середніх років. Його вивезли з операційної, його не змогли навіть зашити. Вся брушина, вона була розрізана. Просто прикрили стерильним матеріалом. Лікарі кажуть, ми беремо голкою тканини, а вони рвуться від того, що тіло гниє. І ви знаєте, ми побачили, він настільки агресивний був. Йому було за 40 років, але він такий агресивний. І бригада бригаді передає, слухайте, він агресивний. Він настільки агресивно відноситься до медичних працівників, до призначення, до всього. І ви знаєте, ми не хотіли спілкуватися з ним. Ми заходили і швидко виходили, зробивши все, що потрібно. Через 2 місяці він зрозумів, що йому стає гірше і гірше. І одного вечора, знаєте, я зайшла і відчуваю от потилицею, дивиться. Я повертаюся, кажу, вам щось потрібно. А він каже, скажіть, будь ласка, я буду жити. Ви знаєте, друзі, я обманювала його, як і всі. Я сказала, так, у вас все буде добре. Я обманювала його, бо на той час я не знала Господа. Я не знала, що можна сказати людині молитву покаяння, щоб він спас свою душу. І він каже, я знаю, за що це мені. Я служив в Афганістані, я вбивав людей. Я вбивав невинних дітей, жінок. І він каже, я прийшовши з армії, каже, я вважав, що я такий герой. Він каже, я в страхі держав все своє місто. І я каже, бравадився цим, що я великий молодець. Він каже, зараз, коли сили мене покидають, життя, він каже, я розумію. Каже, очі цих дітей і жінок, вони стоять передо мною, і крик їхній. Я знаю, за що це мені. І знаєте, він весь час говорив, спасіть мене. Спасіть мене. Хто заходив, хто його консультував, він казав, спасіть мене. І всі його обманювали, і казали, все буде добре. А добре не буде, ми знали, що не буде. Ви знаєте, він помер, він страшно помирав. І я зараз, уже згадуючи цю історію, я думаю, Господи,
Якби я тоді знала, була віруючою, була християнкою, я б сказала, які слова потрібно йому, яка молитва потрібна, щоб врятувати його душу. Адже для Господа немає, знаєте, тягаря вини. Бог прощає, якщо людина щиро кається, який би не був у тебе гріх. Друзі, я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли. Сьогодні ми в місті, ми знаходимося в Домі Божому, де звучить слово, де звучить молитва, яку ти можеш повторити. Біля тебе є люди, які можуть сказати тобі цю молитву, і ти можеш спасти свою душу від вічних мук. Я вам більше скажу. Недавно мене вразила статистика. Ви знаєте, за одну секунду помирає 3 людей. 3 людини йдуть у вічність. 3 людини! 9 людей померло, поки я хлопнула рукою. Уявіть, куди йдуть ці душі? Давайте ми піднімемось. Ми зараз будемо звершувати цю молитву. І я дуже прошу, де б ви не були, не залишатися на своєму місці. Зараз це служіння, цей день. Господь покликав тебе, щоб ти покаявся. Послухайте, виходьте наперед. Заради цієї молитви Ісус Христос, Він пішов на смерть. Він пішов на хрест. Послухайте, де б ви не були, виходьте до Бога, залишайте свої місця. Якщо зараз це торкнулося твого серця, це торкається слово, і ти відчуваєш, так, це до мене Бог стукає. Виходь, залишай своє місце. Послухайте, до Бога йти не соромно. Соромно жити в гріхах – це соромно. Послухай, до Бога потрібно бігти, спасати свою душу. Ми не знаємо, що нас чекає, коли ми вийдемо з цього Дому Божого. Ідіть до Бога, де б ви не стояли, наверху, нанизу, послухайте, в нижньому залі, будь ласка, під балконами. Якщо Дух Святий, сьогодні Трійця, Дух Святий стукає ніжно і каже: донечко, виходь, сину мій, виходь. Послухай, це Бог кличе тебе. Не відкидуй Бога, не відкидуй, не відвертайся від Бога. Знаєте, що в Слові Божому написано? Бог каже: прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Сьогодні Він ще кличе, тому двері відкриті. Але прийде день, якщо ти сьогодні відвертаєшся від Господа, і ти станеш дивитися Йому в очі, а Бог скаже: ти відвернувся від мене, я кликав тебе, я стукав до тебе, а сьогодні двері зачинені, відійди, відійди. Слухайте, це страшно почути такі слова. Тому, будь ласка, де б ви не стояли, якщо Бог зараз ще торкається вас, ви сумніваєтесь, не сумнівайтесь в Бозі. Будь ласка, проходьте, проходьте, ідіть до свого Господа. Дорогі друзі, будь ласка, поки ми будемо молитися, ви ще можете проходити. Сьогодні час спасіння, сьогодні день спасіння. Сьогодні ти можеш спасти свою душу. Твоє рішення, твій крок наперед. До цього місця ти йдеш грішником, з цього місця ти підеш праведником. Всі, хто вийшли, я хочу помолитися разом з вами. Ви прийняли саме правильне рішення, яке можна прийняти на землі. Це повернутися в обійми свого Господа. Я скажу цю молитву, а ви повторіть її разом зі мною. Будь ласка, проходьте, де б ви не були. Небесний Отець, я каюсь за всі мої гріхи, за все моє життя. Очисти мене, звільни мене. Я відрікаюсь від демонізму, гріха, нечистоти, прокляття, хвороби. Я визнаю, ти помер за мене на хресті і поніс мої гріхи, прокляття і немочі. Війди в моє життя і стань моїм Господом і Спасителем. І я молився в ім'я Ісуса Христа. І вся слава великому Богу. І зараз велике, велике свято на небесах. Залиштесь на містах, залиштесь, послухайте. Ви сьогодні повернулись в обійми Батька. Він сьогодні обіймає вас, Він прощає. Ваше життя – це чистий лист. Читайте Слово Боже, моліться, ходіть до церкви. Якщо ви оберете нашу церкву, вам сьогодні було добре у нас, ласкаво просимо, ми будемо раді послужити вам. Але знаєте, на сьогодні це не всі гарні новини і подарунки для вас.
тих Євангеліях і в тих наставництвах, які вам подарують подаруночки після служіння, ви знайдете таке запрошення. Послухайте, це запрошення завтра на фуршет. Ми хочемо продовжити наше знайомство. І ми дуже просимо, візьміть з собою рідних, близьких. Друзі, хто є в залі, хто не наважився вийти сьогодні на молитву, послухайте, це запрошення діє і для вас. Ми запрошуємо вас, ми проведемо прекрасний вечір, ми відпочинемо. Найкращі кухарі України, вони вже готують на нашій кухні вам фуршет. Ви знаєте, буде яскраві пісні, прекрасна програма, і це все для того, щоб показати, що Бог любить вас, і ми теж. Послухайте, ми теж всі прийдемо на таку подію, тому, будь ласка, не відкиньте наше запрошення, прийміть його. Ми дякуємо, що ви сьогодні прийшли на наше богослужіння. І ми звершимо зараз останню молитву. Ми хочемо подякувати всім, хто вірний в пожертвуваннях. Ви знаєте, наші пожертвування, вони йдуть на те, щоб надрукувати Євангеліє, надрукувати наставництво, зробити фуршет, прийняти дітей Божих. І таким чином ми служимо Господу і ширимо Царство Боже на землі. А Бог знає, як благословити нас своїми щедротами. І наша остання молитва – Отче наш. Отче наш. Боже. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.